звати Магашко Олена. Я редакторка платформи Гвара Мідія, яка до війни розповідала людям про культуру, креативні індустрії і нову економіку. Я залишаюсь в Києві, частина нашої команди базується у Харкові і частина за кордоном. Незалежна журналістика часи війни важлива, тому що в деяких випадках вчасна, правдива, перевірена інформація може буквально врятувати людям життя. Наприклад, з самого початку війни наша команда запустила факт-чек-бот «Перевірка», де на сьогоднішній день ми і велика кількість волонтерів, понад сотню, 24/7 перевіряє на правдивість і достовірність інформацію, різні повідомлення, які надходять нам з різних регіонів України. І коли ми бачимо повідомлення про те, наприклад, чи правда, що в тому чи іншому селищі є, наприклад, ДРГ, чи правда, що в тому чи іншому місці йдуть бойові дії, чи правда, що якийсь мер або хтось з ОДА попросив людей евакуюватися, ми розуміємо, що перевірка такої інформації і надання цієї інформації буквально може допомогти людям вчасно прийняти вірне рішення і врятувати своє життя і життя своїх близьких. Також важливо сказати, що як незалежний журналіст ти маєш можливість збирати голоса людей і реальні історії людей, розповідати їх. І це вкрай важливо. Ці свідчення, вони неймовірно важливі в часи війни, тому що тільки так людина, яка не переживає цю війну, може сформувати своє уявлення про неї, а не просто прийняти те уявлення, яке їй нав'язують телеканали або політичні сили.